Один український військовий поранений у зоні бойових дій на Донбасі у штабі АТО за минулу добу зафіксували 78 обстрілів. Російські найманці використовують важке озброєння на всіх напрямках. Так, на Донецькому з артилерії 152-го калібру, танків, мінометів, гранатометів, великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї вели вогонь по українських позиціях в Авдіївці. На Маріупольському напрямку з артилерії 122-го калібру гранатометів і мінометів. Незаконні збройні формування обстріляли Богданівку. Григорівку, Лебединське, водяне, Гнутове Широкине та Мар'їнку. По Широкиному вогонь вів і танк по Марінці БМП, а по Новотроїцькому великокаліберні кулемети. На Лаганському напрямку Кримське неодноразово обстрілює 122 мм артилерія загарбників. Міномети та гранатомети по жовтому та кримському, а по новозванівці Танк. Загалом зафіксовано 78 обстрілів.